Вітаємо всіх наших гостей, вітаю церкву. І тема сьогоднішніх наших роздумів буде «Наші бажання і Божі благословіння». І на початку я для вступу до цієї проповіді хотів нагадати вам одну казочку. Ви, напевно, всі її знаєте. Жили собі дід та баба і жили дуже бідно. Пішов якось дід на річку, щоб рибки впіймати, закинув раз – пуста, закинув сітку другий раз, пуста, а на третій витяг рибку, та не просту, а золоту. Так каже людським голосом: відпусти мене, дідусю, я виконую твої бажання. Пішов дід додому та й хвалиться перед бабою. Піймав я сьогодні в сітку золоту рибку, а вона казала, що бажання виконує. Та не треба мені нічого. Я пожалів її та й випустив. І тут почалося. Всі ми знаємо кінець цієї казочки. Спочатку баба захотіла, щоб розбите корито, щоб розбите корито було новим, потім захотіла нову хату, потім дворянський титул, потім вона захотіла стати царівною морською. І останнє бажання, ви знаєте, як закінчилось, вона залишилась розбитим коритом. І дійсно, наші бажання не мають меж. І якщо ми не навчимося контролювати і задовольняти свої бажання в Бозі, то ми ризикуємо опинитися в кращому випадку у розбитому кориті. І ми сьогодні будемо багато згадувати місць Писання, будемо багато читати, але головний уривок, який я хочу вам запропонувати для наших роздумів, записаний, це книга «Вихід», будь ласка, відкрити. Це 16 розділ, 8 вірш. Книга «Вихід». 16 розділ, 8 вірш. «І сказав Мойсей: довідайтесь, як увечері Господь дасть вам м'яса на їжу, а рано хліба на насичення. Бо почув Господь ремствування ваші, що ви ремствуєте на нього. А ми що? Не на нас ремствування ваше, а на Господа». Ізраїльтяни півтора місяці, вже місяць десь, ідуть по пустині. Вони вийшли з Єгипту, Бог чудним чином їх благословив. Вони бачили всі ті чуда, як єгипетське військо потонуло в водах Червоного моря. І вони приходять до пустелі Сін. Коли вони виходили, то, напевно, у них був якийсь запас їжі, хоч вони виходили дуже хутко, дуже швидко. Але місяць – це не маленький термін. І вони починають голодувати. Ми знаємо, що голод – це страшна річ. Людина, вона здатна на такі неадекватні речі. І написано, от вихід 16 розділ, 3 вірш, «І говорили Аарону і Мойсею, Ізраїлеві сини, коли б ми були помирали від Господньої руки в єгипетському краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб помирити голодом увесь цей збір». Тобто, якийсь певний час у них було таке духовне піднесення, таке емоційне, після всіх чудес і покарань, які учинив Господь над ворогами. Але починають виникати труднощі, такі, як відсутність хліба, і вони починають згадувати, що вони їли в Єгипті, а не ким вони там були. А вони були там рабами і над ними знущалися. І те саме стається, коли в них і не було води. Це 17 розділ книги «Вихід», перші два вірші. «І рушила вся громада ізраїлевих синів із пустині Сін на походи свої з наказу Господнього, і отебарилася в Рефадімі, і не було води пити народові. І сварився народ із Мойсеєм, і казали вони: дайте нам води, і ми будемо пити. А Мойсей їм сказав: чого ви сваритесь зі мною? На що ви пробовуєте Господа?» Коли в нас зимою був такий самий довгий блекаут, ви пам'ятаєте, десь майже там півтора суток чи сутки води точно не було. Які в нас були з вами емоції? Які ми переживали почуття? Яка в нас реакція була на це? А тут ми бачимо, що багато народу, діти, худоба і немає води. Тим більше, що ми тут читаємо, зауважте, що Господь наказав їм прийти на це місце, вони приходять, води немає. Давайте подивимось, як Господь реагує на ці звинувачення. 12-й вірш.
І я почув ремствування ізраїлевих синів, промовляй до них, кажучи: під вечір будете їсти м'ясо, а рано насититесь хлібом, і пізнаєте, що я Господь Бог ваш. Зверніть увагу, тут немає ніяких нарікань, ніяких претензій до Господа, до людей, до ізраїльського народу. Тим більше немає ніяких покарань з його боку. Господь продовжує являти свої дива, свої чудеса, і він годує їх. Годує хлібом, годує водою, годує, дає все необхідне, дає м'ясо. Чому це він робить? Бо він розуміє, що необхідно для людського життя. Це такі самі базові необхідні потреби. Їжа, да, безпека. І який ми можемо висновок зробити з цього? Якщо ми потребуємо якихось базових речей, Господь дасть нам. Якщо ви потребуєте роботи, щоб забезпечити свою сім'ю, ви просите Господа за це, ви молитесь, ви робите якісь речі, і Господь вам обов'язково це дасть. У нас в сім'ї була така теж потреба. Машина – це розкіш чи базова потреба, як ви вважаєте? Але в нас були маленькі діти, і була старенька бабуся в селі, і нам було важче і важче туди їздити, якось підтримувати її. І ми молились Господу, бо ми розуміли, що без транспорту нам буде складно це робити. І Господь відповів, через друзів він благословив нас. Тому Господь, коли бачить ваші такі нагальні потреби, він завжди відповідає і ніколи не дорікає, і тим більше не наказує. Хоч ми і приносимо, може, це емоційно якось, це з якимось переживаннями і так далі. Але в історії ізраїльського народу були ситуації дуже схожі на ті, які ми прочитали, але з певними відмінностями. В книзі «Числа», 4 розділ, з 4 по 6 вірш ми читаємо. «А збиранина» – це прихідки, які були в ізраїльському суспільстві. Тут такий переклад. «А збиранина, що була серед нього, стала виридувати. І також ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити: хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті, даремно, огірки і дині, і пір, і цибулю, і чесник, а тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки манна перед очами нашими». Числа 21 розділ 4 вірш. Та сама ситуація. «І рушив вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Єдомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: на що ви вивели нас із Єгипту? Щоб ми помирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і немає води, а душі наші обридла ця непридатна їжа». Таким чином ми бачимо, що їсти є що. Є їда, да? Але вона трошки їм обридла, да? М'яко кажучи. І вони кажуть, скільки часу, і вони починають ремствувати, починають звинувачувати Господа. Скажіть, якщо б ви їли цілий рік одне те саме, наскільки б вас вистачило? Ну, наприклад, брати могли б сказати, якби це був кожен день шашлик, то, напевно, я би їв би. Або яєчню, хто там любить. Але насправді, якщо це певний час продовжується, то дійсно воно не до душі, да? Воно набридає. Але давайте побачимо, що це за їжа була. Давайте подивимося, що це була за їжа манна. В книзі «Вихід» написано, що вона була солодка, як мед, а в книзі «Числа» сказано, що була як коржі з оливою. А ще, що це янгольська їжа. В псалмах 77-й псалом, 24-25 вірш. «І спустив немов дощ на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина. Він послав їм поживи до ситості». Деякі єврейські книги кажуть, що манна, вона могла змінювати
свій смак в залежності від того, що хотіли з неї приготувати. Ну, це таке припущення є. Тобто в числа сказано, що вона була як коржі, тобто солона, а в вихід написано, що вона була солодка, як мед. Ну, це такі припущення. Крім того, ізраїльський народ, вони варили цю ману, вони смажили, товкли в чанах, написано. Таким чином, ця їжа була різноманітна. Вона не була однакова постійно. І вона давала всі споживчі речовини. І написано, що на протязі 40 років вони не хворіли взагалі. Тобто їх організм, він був насичений всім необхідним. І ось тут на цю їжу народ почав нарікати. І почав виявляти свої примхи. І ми бачимо зовсім іншу реакцію Господа. Числа, 21 розділ, 6 вірш. «І послав Господь на той народ зміїв-сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу в Ізраїлі». Ми бачимо дві реакції Господа. Коли люди потребують води і хліба, і просять його, і він дає. І немає ніяких зауважень. Нема ніяких покарань. Коли ж з'являється зневага до того, що вони вже мають, присутня, як то кажуть в народі, така чорна невдячність, Господь карає. Яке ми можемо застосування для себе зробити, друзі? Ми з вами теж зараз приходимо на нелегкі часи разом з нашим народом, в нашій країні. І коли ми приносимо свої потреби до Господа, зауважте, Господь завжди покриває наші потреби. Ми маємо хліб на столі, ми маємо безпеку, ми маємо все необхідне. І ще одне місце з Нового Заповіту – це 1 Тимофія, 6 розділ, 17 вірш. Павло пише до багатих, але це стосується і нас. «Наказую багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток». Друзі, Господь не просто турбується про нас. Він не просто посилає нам хліб, стакан води і хліб. Він дає все щедро. Його любов настільки велика до нас, що він дає набагато більше нам, ніж це необхідно. І ви зі свого життя можете навести багато прикладів, коли він давав вам більше, ніж ви потребували. Тому що він люблячий і милуючий Господь. Наскільки ми дозволяємо нашим бажанням брати верх над нами і володіти. Це питання до кожного з нас. Господь завжди задовольняє наші нагальні потреби, але не залишає без покарання, коли ми виявляємо якісь примхи. І ще один момент, на який я хотів би звернути вашу увагу. Давайте повернемося до 16 розділу «Вихід», 6 вірш, який ми прочитали на початку. «І сказав Мойсей: довідайтесь, як увечері Господь дасть вам м'яса на їжу, а рано хліба на насичення. Бо почув Господь ремствування ваші, що ви ремствуєте на нього. А ми що? Не на нас ремствування ваше, а на Господа». Іншими словами, Мойсей каже: ви знаєте, що вас веде Господь. А ми лише його представники. Ми передаємо його волю, його повеління. Тому ваші претензії не на нас, а на Господа. Ми знаємо, що всі наші обставини, все наше життя, воно перебуває під Господом контролю. За цим всіми нашими подіями стоїть Господь. Він справжній володар цього життя. І будь-яка ситуація – це частина його суверенного і досконалого плану для нашого життя особисто. І коли ми проявляємо незадоволення якимись людьми чи обставинами, то ми незадоволені не людьми, а ми незадоволені самим Господом, бо він ці обставини створює. І мені подобається книга Тимура Расулова, і він там пише, такий там є відривок, книга «Поклоніння в темряві», там, де мова про Йова, про його випробування. І він пише там таку річ: вас звільнили з роботи, це Бог вас звільнив. Вас не прийняли на роботу, це Бог вас не прийняв. Та, яка вам подобається, відповіла вам ні, це відповідь Господа. Вас щось вкрали, Господь забрав своє. Ви заболіли,
ви захворіли? Хвороба прийшла з руки Господа. Тому, коли ми не приймаємо цю істину про суверенність дії Господа, ми звинувачуємо не обставини, ми грішимо проти самого Бога. Таким чином ми приходимо до того, що є той, хто зробив нас постійно нужденними в матеріальних чи духовних речах. Ми постійно залежні. І хто, як не він, може задовольнити ці потреби? Біблія каже, що головну проблему людини – це наша постійна внутрішня боротьба з недосконалістю нашою, нашими гріхами, може задовольнити тільки Ісус Христос. В Євангелії від Івана Ісус нагадує юдеям історію з манною і порівнює себе з хлібом. Це Євангеліє від Івана, 6 розділ, 32-36 вірш. А Ісус їм сказав: «По правді, кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові». А вони відказали до нього: «Давай, Господи, хліба такого нам завжди». Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Христос порівнює цю ситуацію, яка була з юдеями в Старому Заповіті. І він каже: «Я прийшов на цю землю, щоб дати вам хліб. Але не той хліб, який ви хочете. Це насущний хліб. Я прийшов вам дати інший хліб». Перед цим він нагодував велику кількість людей, да, примноживши хліби там, і риби. І народ, побачивши це, хотів це знову і знову. Але Христос каже: «Я прийшов, щоб дати вам більше, ніж те, що ви очікуєте. Я прийшов вам дати духовну їжу, яка задовольнить ваш духовну вашу спрагу і духовний голод. Дати спасіння вам від ваших гріхів. Але вам потрібно для цього одна річ. Вам потрібно повірити в мене, що я є Господь, я Спаситель, що я здатний на це, що я можу задовольнити ваші духовні потреби». Але він також попереджує. Це Івана 3 розділ, 36 вірш. «Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, але гнів Божий на нім перебуває». Якщо людина відкидає Божу пропозицію по вирішенню його проблеми гріха, показуючи, що в неї немає потреби, вона виявляє невдячність. Вона зневажає жертву Ісуса Христа. І Божа справедлива реакція – це осуд, це гнів і це пекло. Тому, друзі, ми побачили дві реакції Господа. Господь – це той, хто задовольняє всі наші потреби, і фізичні, і духовні. І в залежності від нашої реакції ми будемо мати або благословіння, або покарання. І я закликаю нас, зараз ми будемо молитися про це. По-перше, ми повинні признати, що наші всі обставини, вони залежать виключно від Господа. І благословіння ми можемо отримати, якщо ми будемо правильно на це реагувати. По-друге, наш Господь, він люблячий, він дійсно завжди все дає нам стільки, скільки необхідно. І найголовніше, він може задовольнити нашу найбільшу потребу. Це потреба в нашому спасінні від наших гріхів. Тому якщо в нашому залі є люди, які ще не знають Господа, не знають його люблячого батька, який може вирішити ці потреби, ми завжди закликаємо: Господь, він потурбується про ваше життя. Він дасть вам те, що необхідно. І найголовніше, він дасть вам вічне життя. Давайте ми будемо молитися за це.